Розгляд справи по суті. Сьогодні в Нідерландах розпочалося слухання у справі про збитий над Донбасом літак малазійських авіаліній MH17. Суд Гааги має з'ясувати три основні питання: чи був рейс MH17 збитий російською ракетою «Бук» і звідки, та чи брали у цьому участь обвинувачені. Подробиці у сюжеті. Слухання відновлюються. Суд Гааги відкрив власне кримінальне провадження за справою MH17. Сьогодні в Нідерландах розпочався розгляд справи по суті, де розглянули три основні питання: чи був рейс MH17 збитий російською ракетою «Бук», чи була ракета випущена з поля поблизу Первомайська або зі Сніжного, та про роль обвинувачених у справі трьох громадян РФ та одного українця. Авіакатастрофа сталася у липні 2014-го. У небі над українським Донбасом стався потужний вибух. Так, малазійських авіаліній, що виконував рейс MH17 Амстердам-Куала-Лумпур, поцілили ракетою. На момент авіатрощі на борту перебувало понад 300 осіб. Усі вони загинули. Міжнародні розслідувачі виявили, падіння літака спричинило ураження російською ракетою класу «Земля-повітря», якими оснащені ЗРК «Бук». А запуск ракети відбувався з поселення Сніжне, що контрольовано бойовиками. Натомість російська компанія-виробник ЗРК «Алмаз-Антей» свою причетність до справи спростовують, мовляв, запуск відбувався з території, контрольованої ЗСУ. Часть кабіни пілотів на місці крушення представляли собою єдине ціле. Крім того, на всіх зберігшихся елементах правої сторони не було ні одного вихідного отверстия. І зі сторони второго пілота, тобто з правої сторони, залишилися цілими два стекла. Провівши власне розслідування, концерт «Алмаз-Антей» зробив висновок. Якби ракету випустили зі Сніжного, вихідні отвори на літаку мали бути з правої сторони кабіни пілота. За їх спостереженнями, таких там не виявили. За їх словами, запуск відбувався українською стороною з території села Зарощенське. Якщо б ракета гіпотетично стартувала з будь-якого району, недалеко від населеного пункту Снежна, всі зберігшися елементи правого борта самоліта повинні були мати множественні вихідні отверстия, чого в реальності ми не наблюдаємо. Проведене моделірування показує, що вказані умови, розраховані умови зустрічі ракети з самолітом, реалізуються тільки при пуску з цього обмеженого району, а іменно южніше населеного пункту Зарощенське. Компанія навіть провела спеціальне розслідування, змоделювавши ситуацію в момент вибуху. Відтак, своїм експериментом вони самі і довели, що якби ракету випустили зі Сніжного, отвором з правої сторони борту бути, пояснює російський авіаексперт Вадим Лукашевич. І «Алмаз-Антей» опровергает запуск из Снежного тем, что вот у него в эксперименте выходные отверстия на правой стороне есть, а на реальном Боинге на правой стороне выходных отверстий нет. И именно поэтому ракета полетала не из Снежного, а как утверждает «Алмаз-Антей», із Зарощенська. Однак у намаганнях довести свою невинність «Алмаз-Антей» власними силами фактично довів свою причетність. Адже вихідні отвори з правої сторони кабіни пілота таки виявили. До того ж, у великій кількості. 26 травня під час виїзного засідання суд у справі MH17 оглянув реконструкцію збитого літака. Уламки вони побачили вперше. На відео та фото із засідання вихідні пошкодження з правого борту літака видно неозброєним оком. Мы увидели наличие выходных отверстий в нижней части правого борта сбитого малазийского Боинга на реконструкции обломков. Как раз готовые поражающие элементы ракетной боеголовки зенитной ракеты 9М38 или 9М38М1 свидетельствует о том, что головная часть самолета була пробита, прошита іменно скрозь. Саме це засідання мало допомогти представникам суду визначити характер пошкоджень, оглянути праву та ліву частину кабіни літака рейсу MH17. Відтак, слухання, що розпочалося сьогодні, триватиме 8, 9 та 10 червня. У процесі суд проведе коротке обговорення документів у матеріалах справи. 11 червня призначили як день продовження. Згодом сторона обвинувачення та сторона захисту зможуть обговорити певні розділи з матеріалів справи. Блок слухань триватиме до 9 липня. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».